Das heißt immer Glühwein. Це завжди називається в Німеччині Glühwein, чи є інші імена? Ні, з червоним вином завжди Glühwein. Те, що ми називаємо Glühwein, але зміст від цього не змінюється. Це дійсно найголовніший напій Німеччини у передріздвяні тижні. Що треба? Треба червоне вино, апельсин, кориця, гвоздика, можливо, цукор, але не обов'язково. В розігріту кастрюлю виливаємо пляшку червоного вина. Дуже важливо при приготуванні глінтвейну, щоб вино не кипіло. Тому що лише воно закипить, воно втратить весь свій алкогольний вміст. Додаємо апельсин, дві палички кориці і буквально 2-3 гвоздички. Тепер треба, щоб вино забрало в себе смак апельсину, кориці і гвоздики, і фактично все готове. Тобто це фаза, коли глінтвейн фактично готовий. Ну ось момент, коли він майже закипає, маленькі бульбашки, але не кипить. Все, вже можна пити. Глінтвейн. 750 грамів червоного вина, пів апельсину, дві палички куриці, гвоздика, цукор. Все. Ложку цукру на одну чашку глювайну. На здоров'я. Дуже ароматно. Vielen Dank, Rainer. Ось це, власне, і п'ють німці в холодну погоду на різдвяних вулицях, коли виходять в різдвяну ніч. І це приємно, повірте. Це наша остання програма у передноворічний, у передріздвяний час. Бажаю вам завжди відчувати дуже добре світ на смак, і хай цей смак завжди буде дуже приємним. З наступаючим! Danke, Рейнер!